Слава Україні, друзі! Мої вітання! Радий вас і знову бачити на нашому YouTube-каналі «Сторгом». Сьогодні зробимо коротенький відеоогляд на нові ланцюгові ручні акумуляторні пили від торгової марки «Прокрафт». Ось ця моделька ПК-44 вже була в моїх відео, я її знімав, навіть тестував. Сьогодні ми також її протестуємо. Далі, це модель ПК-24LI, це новинка, ви ще такого не бачили, і ПК-22LI. Тож розпаковуємо швиденький огляд і будемо тестувати. Погнали! І так, друзі, як ви вже зрозуміли, пилки поставляються в картонних коробках. Дві з них, а саме 44-та і 22-га, йдуть в комплекті з акумуляторними батареями, відповідно, зарядним пристроєм. А до 24-ї моделі акумуляторна батарея, на жаль, не входить. Давайте її відкриємо зараз і подивимося, що це таке. І так, друзі, ось так виглядає ця 24-та пилочка. На неї вже одягнена шина і ланцюг. Тому вам доведеться лише підключити акумуляторну батарею і вже можна працювати. А ні, ще не можна. Для того, друзі, щоб почати працювати, вам доведеться придбати ось таку пляшечку з оливою для змазки ланцюга від ProCraft. Є оригінальна. Або можете використовувати, в принципі, іншу якусь оливу для змазки ланцюга. Але це зручно тим, що тут є носик і ви можете легесенько так змазувати ланцюжок. Тому що що? Як ви можете бачити, в даній пилі ніяких змазувальних ні насосів, ні праймерів нема. Тому доведеться змазувати вручну. Ну і після цього ви вже можете під'єднати акумуляторну батарею від ProCraft на 20 вольт будь-якою ємністю 1,5, 2, 4, 8 ампер і почати працювати. До речі, довжина шини складає 6 дюймів, швидкість 6,2 метри за секунду. Ну, по-моєму, це дуже швидко. Ось, в принципі, все. А ні, не все. До комплекту ще в нас входить ось така гарда. Ви її, як ви її кріпите? Ага. Ось так очечки. A few moments later. Все. Ось так, друзі, все воно легенько кріпиться, ніяких саморізів і, відповідно, ніяких інструментів не потрібно. І у вас вже є ось такий захист від руки. Доволі прикольно і непогано виглядає. Відкладаємо її в сторону. І наступна пилочка – це у нас ПК-22LI. Відкриваємо коробочку, і що ми тут бачимо? Ну, тут вже набагато більша комплектація, саме зарядний пристрій. Є у нас ланцюг під 6-дюймову шину. І ще один ланцюг під 6-дюймову шину. Сама пилка. Акумуляторна батарея на 20 вольт і 3 ампери. Це із серії Energy. Ось так. І ми маємо ще дві шини на 6 дюймів. Круто, тому що ми з вами знаємо, шини і ланцюг – це є розхідним матеріалом. Щодо самих характеристик, двигун безщітковий. На валу двигуна саме зірочка обертається зі швидкістю 4600 обертів на хвилину. На жаль, не вказано, скільки це метрів в секунду. До комплекту також є ось така невеличка масльонка, куди ви можете заливати оливу і змащувати. Також ось така викрутка і ключик. Ключик для того, щоб можна було зняти шину і одіти її, якщо потрібно. До речі, друзі, в цієї пилки 24-ї інструмент для того, щоб зняти і одягнути шину, не потрібно, тому що тут є ось такий баранчик, який можна крутити. Але натягувати ланцюг все одно доведеться за допомогою викрутки. Викрутки ми в комплекті... Ні, викрутка в комплекті є. В принципі, весь інструмент для того, щоб можна було працювати, крім акумуляторної батареї, у 24-й пилі є, також і в 22-й є. І акумулятор, і інструмент.
Щодо технічних характеристик, друзі, 22-ї пилки, двигун безщитковий, має 4600 обертів на хвилину на шпінделі холостого ходу. Довжина шинок, я вже вам сказав, 6 мм, їх тут дві цих шини і два ланцюга, тобто по розхіднику дуже прикольно. На рахунок самого двигуна по розміру та, в принципі, майже ідентично із щитковим двигуном. Єдине, я не знаю, швидкість ланцюга метрів за секунду чомусь не вказано. На цій пилці вони вказали, яка швидкість ланцюга, на цій вирішили не вказувати. Що в нас на 44-й? А на 44-й також вказано 6 метрів за секунду, а на цій чомусь не вказали. Тут ми маємо плавний пуск, а тут дуже різко стартує. І все, і погнала працювати. І давайте нашу 44-ту пилку, яка вже була в моїх відеоглядах. Так, до комплектації 44-ї пилки входить зарядний пристрій. Сама пилка. Пилка має безщитковий двигун, 6 метрів на секунду, комплектується двома шинами на 6 і на 8 дюймів. І що прикольно в даній пилці, перше, це те, що безключовий доступ ми маємо, тобто і натягування ланцюга, і знімання, і одягання шини відбувається без ключів. І другий момент, це те, що ми маємо ось такий праймер, і нам не потрібна ніяка масляночка окремо. Ми ось сюди заливаємо певну кількість оливи, коли треба підмазати, натиснули пару разів і все змащиться. І до комплекту в нас входить ось така акумуляторна батарея на 20 вольт і 1,5 ампер години. Не знаю, наскільки довго буде працювати дана пилка з такою акумуляторною батареєю, але це ми обов'язково протестуємо. Ось так. Ну і дві шини і два ланцюги, про які я вам говорив. Ось таке. Ну що ж, друзі, давайте зробимо тепер наступним чином. Ось цією пилкою я вже користувався, я її тестив, можете побачити, посилання на це відео буде ось тут вгорі. Можете перейти подивитися, як воно це все виглядає. Тому, якщо я цю вже пилку використовував, давайте її будемо використовувати і надалі. Одягнемо ось цю акумуляторну батарею повністю заряджену і подивимося, скільки різів або скільки дров я зможу напиляти з допомогою цієї пилки. Якщо ви бажаєте, щоб я протестував і ці пилочки, так, на швидкість різу і на кількість різу на одному заряді акумуляторної батареї, то ви пишіть в коментах і я це обов'язково відзніму. Ну що ж, погнали! Так, все, друзі, здох акумулятор, пилочка виробилася. Погляньте сюди. Ось таку купу дров мені вдалося нарізати на всього-навсього 1,5 амперному акумуляторі. Я думаю, що це дуже класні показники. І так, друзі, коротеньке відео на YouTube Shorts про ланцюгові пилки ProCraft набрало дуже великої популярності. І там знаходилися такі коменти, що от пилки ProCraft не дуже якісні, тому що шестерні у них пластикові. От спеціально я для вас розібрав. Дивіться, що мала шестерня на двигуні, що велика на зірочці. Вони металеві. Чуєте, як дзвонить? Не знаю, що тут за метал, сталь, чавун, там сплав якийсь, не знаю. От, але вони металеві. Це говорить про їхню якість і надійність. Двигун безщитковий. Можливо, в попередніх серіях таких пилок там використовувалися пластикові. Не знаю, не можу за це відповідати. Але от в нових пилках, будь ласка, використовується метал. Ну що ж, друзі, я думаю, що на цьому моменті нам варто закінчувати відео, але перед цим коротенькі висновки від мене.
Ті дві пилки я не тестив, але, знову ж таки, повторюсь, якщо захочете, я їх обов'язково протещу. І або в шорт залью, або якесь зніму окреме відео. Що ж до цієї пилки, то, чесно кажучи, я вражений. Я думав, що на 1.5 амперах, ну це якась іграшка, і пропрацює вона там хвилин 5 і все, здохне. Не знаю, скільки по часу я на це витратив, може хвилин 20, можливо більше, але ось результат перед вами. Та, є гілки, звісно, і такі, 3 сантиметра 5 в діаметрі, є більше, є менше. Деревина суха, це тополя. Звісно, що якби це була волога деревина, і це як був би якийсь дуб або акація і так далі, то було б менше. Але нагадую, що ця пилка і ті дві інші пилки, вони не призначені для того, щоб заготовлювати дрова або валити ліс. Ні, ці пилки для обрізки призначені і для того, щоб використовувати їх в туристичних якихось цілях з виїздом на природу, на риболовлю і так далі. Я думаю, що для 1.5-амперного акумулятора це офігезний результат. Що думаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментах вашу думку. Дуже цікаво було почитати. Ну, на цьому точно все. Дякую за те, що додивились дане відео до кінця. Кого зацікавила ця пилка або інші інструменти, які бувають в моїх відеооглядах, ви їх можете придбати в нашому магазині або онлайн-магазині «Сторгом.ua», або офлайн-магазині «Сторгом.ua», який знаходиться в місті Києві за адресою бульвар Вацлава Гавела, 18. Всім подякував і до нових зустрічей. Па-па!